перехопив. Він розпочинає передачу. Він не просить передачу сюди, яку отримує Валерій Федорчук. Федорчук із м'ячем обігрує підківку, падіння, пенальті. Треба подивитися, чи не було там положення поза грою. Мені здається, що воно було. Довірився тут асистенту Ярослав Козик. З пенальті рішення правильне. А от з офсайдом треба дивитися, немає червоної картки. Давайте після цього удар 0-2. Сергійчук з пенальті забиває. Сергійчук виводить свою команду вперед. І рахунок для Карпат стає аж 0-2. Для підківки жовта картка. А не червоно, нема вже принципу такого тройного потрійного покарання. Коли і пенальті, і червона, і дискваліфікація. Пенальті, жовта картка. Не залишаються Карпати у меншості. І от із забитими м'ячами.